Україна вирішила закрити список міжнародних спонсорів війни, який був створено Національним агентством з питань запобігання корупції, після отримання негативних реакцій від таких країн, як Китай і Франція. Про це повідомляє Reuters, посилаючись на джерела. За словами осіб, які мають інформацію, вже до п'ятниці Україна може відмовитися від не лише самого списку, а й від пов'язаного з ним офіційного веб-сайту. Хоча чорний список не має жодної юридичної сили, він став значним ударом по репутації для приблизно 50 великих компаній, які увійшли до нього через свою діяльність на території так званої Росії та підтримку кремлівського режиму у війні проти України, зокрема через сплату податків. За інформацією Reuters, відмова від списку спонсорів війни, якщо ці дані будуть підтверджені, буде свідчити про те, що Києву доводиться пом'якшити свою позицію з раду питань, оскільки на третьому році повномасштабної війни усе складніше зберігати колишню підтримку з боку зарубіжних союзників. Це стосується не тільки Китаю, сказав один із інсайдерів, вказуючи також на тиск з боку Франції, спрямований на виключення зі списку компаній Ашан і Leroy Merlin. У лютому Пекін, який є одним із основних споживачів українського зерна, вимагав від Києва виключити зі списку 14 китайських компаній для уникнення негативних наслідків. Інші джерела повідомили, що Австрія, Китай, Франція та Угорщина тиснули на Київ через цей список і що він може бути прибраний з інтернету впродовж декількох днів. Ставте лайк, коментуйте, підписуйтесь на канал, підтримуйте канал фінансово. Деталі в описі до відео. Слава Україні!